Про підозру повідомили міністрові енергетики Ігорю Насалику. За даними прокурорів САП, чиновник забув задекларувати 1 200 000 доларів. Дії міністра кваліфікували за статтею «Умисне декларування недостовірних даних». Я нагадаю, Ігор Насалик обіймає посаду із квітня 2016 року. До цього він був депутатом Верховної Ради, а з 6 по 14 рік міським головою Калуша Івано-Франківської області. І вже завтра відбудеться чергове засідання Кабінету міністрів, де, вочевидь, буде багато запитань до діяльності Насалика.